Ми маємо тут сухофрукти, це чорнослив, фініки, курага, родзинки, горіхи грецькі, арахіс, насіння гарбуза, насіння соняшникове, льон, кунжут і мюслі для того, щоб ми змогли зробити енергетичні батончики для наших Збройних сил. Спочатку ми маємо це все змішати. Чорнослив, родзинки, наш фінік очищений і курага. Оце все ми пропускаємо через електромясорубку, для того, щоб це була вже така єдина маса. Тепер в цю масу ми додаємо пів склянки кунжуту, пів склянки льону. Тепер я буду трошки підмішувати, а ви мені досипайте. А тепер ми кладемо нашу суміш, оцю на деко. Наша головна задача розподілити рівномірно, щоб в кінечному результаті у нас вийшов такий нормальний і красивий батончик. Тепер це все треба поставити в холодильник на 30 хвилин, і потім ми будемо готові його вже різати і пакувати. Нарізаємо наші енергетичні батончики, тобто робимо їх на порції. Так, правильно? Ось так ми їх запаковуємо, щоб могли вони потрапити до наших військових. Ідея до нас прийшла десь, можливо, влітку. Да, десь так, влітку ми зв'язалися з волонтерськими центрами у Львові, вони поділилися з нами цим рецептом, бо ми знали, що вони роблять достатньо великої кількості це все. Ідея була в тому, щоб в міжсезоння мати можливість підтримати організм військовослужбовця достатньо природним таким способом. Побачила в соцмережах, що потрібні руки на сітки, маскувальні сітки в цьому закладі. І я прийшла. Прийшла з сестрою, ми почали допомагати, а потім так вийшло, що ми стали однією родиною тут. Ми почали долучатися до всього, до варення, варити компоти різні, випічки, вареники, все. Тобто ми одна родина для наших героїв. Також ми робимо енергетичні баночки для наших військових, які допомагають їм в холодні дні. Входить сюди горіх грецький, родзинки. Декілька, не дуже багато, так, щоб могли потім залити це все. Насіння соняшникове. Ми додаємо сюди ще арахіс, мюслі також.